Окрім водіїв, подбали і про пішоходів. На вулиці Петропавлівській ремонтують тротуарну зону та вже незабаром встановлять 2 оновлені зупинки. Детальніше далі. Ремонт доріг у Сумах – одне із першочергових завдань. Однак про пішоходів теж не забувають. На вулиці Петропавлівській тривають ремонтні роботи тротуарів і вже невдовзі з'являться 2 оновлені зупинки. Проінспектувати перебіг робіт вирішив і міський голова Сум. Якщо в минулому році ми закладали на ремонт тротуарів, поточний капітальний ремонт тротуарів було 10 мільйонів, то в цьому році ми збільшили цю суму ровно вдвічі. Для чого? Для того, щоб ми могли вийти на такі стратегічні вулиці нашого міста. На проведення капремонту тротуарів на Петропавлівській із міського бюджету виділили майже 6,5 мільйонів гривень. Наразі роботи виконали на 1 мільйон 700 тисяч. Оновлення тротуарів запланували зробити з 2 боків вулиці. Від центральної частини міста, центрального перехрестя до вулиці 20 років перемоги. Ми звертаємо особливу увагу на спуски на перехрестях і пішохідних переходах, щоб було комфортно пересуватися бабусям з колясками або людям з обмеженими можливостями. Також ми особливу увагу приділяємо те, щоб був здійснений уклон, щоб вода тротуар був рівний і водосток не оставляв воду на тротуарі. Окрім приведення до ладу тротуарної зони, на Петропавлівській зосередили увагу і на іншому питанні. Раніше тут майже на кожному кроці були незаконно встановлені МАФи. На їх місці будуть зупинки громадського транспорту. Всі сьогодні об'єкти, які у нас є, припинили свою діяльність і на які немає дозвільних документів, вони демонтовані і на їх місці будуть встановлюватися такі зупинки на всіх тротуарних об'єктах в нашому місті. Окрім міського голови, до інспекції долучилися і містяни. Вони обурені тим, що зупинку перенесли із звичного для багатьох місця на інше. Однак такі зміни зумовлені вказівкою патрульної поліції. Транспорт не може, щоб зупинятися менше, ніж за 30 метрів до перехрестя. Ми змістили і на новому місці побудували зупинку, і зараз я приїхав і зараз даю доручення змістити також і встановлення знаків зупиночних, для того, щоб мешканці і водії транспорту розуміли, що треба зупинятися тепер рівно посередині напроти школи. На інспекції не обійшлося і без жартів. Олександр Ніколаєвич, а це вам, щоб підсластити ваші слова. Це ванжений перчик Шишкарьовська, Трєшенка. Дякую, спасибо, що вирішили торгувати пенсіонерам. Дай Бог здоров'я, щастя. Дівчата здоров'я. Спасибо. Бачите, я не зря прийшов. Під час ревізії вже встановленого тротуару виявили недоліки, котрі міський голова наказав ліквідувати. Зокрема, під товщою новенької плитки виднівся старий бордюр, що аж ніяк не схоже на доступний для людей тротуарний пандус. Це те, що треба переробити. Я думаю, що це не облаштування тротуарного. Загалом площа запланованого капремонту тротуарів у цьому році складає більше 12 тисяч квадратних метрів. Роботи з ремонту пішохідної зони планують виконати до осіннього періоду, а оновлення зупинок – до 20 серпня. Анастасія Островкова, Єгор Криворучко. Новини СТС.